сьогодні розпочали роботи по укладці асфальтобетону по вулиці Громова. Це наш найбільший масштабний проєкт в цьому році. 40 років, як кажуть люди, тут вже немає асфальтобетону, тому ми сьогодні проводимо роботи. Будуть продовжені вони і завтра, і післязавтра, і на вихідних. Ми сподіваємося, що завершимо роботи по укладці асфальтобетону на основній дорозі. Також будуть проведені роботи по улаштуванню тротуару. На всій протяжності вулиці Громова буде улаштований тротуар. Тому нанесена дорожня розмітка, встановлені знаки, повністю відремонтовано капітальний ремонт. І я думаю, що на наступному тижні розпочнемо роботи на проїзду, зокрема між вулицею Богдана Хмельницького та вулицею Громова. Ну, думаю, до кінця місяця вже мешканці даного мікрорайону будуть користуватися якісним асфальтобетонним покриттям. Крім того, влаштована зливова каналізація по всій вулиці, геодезія проведена. Будемо бачити, як буде вода себе поводити на даній вулиці, але зливова каналізація влаштована, тому думаю, що води стояти на даній вулиці не буде.